Наш карпатський русин Венелін Гуцул составив граматику нового болгарського язика і став національним героєм Болгарії. Що то за труди? Болгари не хочуть споминати період турецького владичества, коли вони надовго втратили і незалежність, як і свій старослав'янський, староруський язик. І в період турецького іга болгари постепенно тратили свій древній язик і культуру, і к 19 віку практично древній язик болгар замовк у народі. Цьому способствувало і фактично государственний язик турецький, а от у церквах служилося по-гречески. К сожалению, остаток болгарського язика із-за влияння турецького утратив многі граматичні форми древньоболгарського нашого язика, наприклад, утратив падежі. Лем у 19 віці наш, вами згаданий подкарпатський русин Юрій Венелін Гуцул, посетив Болгарію і з научною місією там він ізучив, як кажуть, остатки язика в народі болгар і убедився не лим, що язика не є, бо народ думав, що вже не є болгарського язика, то вже лише остатки язика сербського і турецького. Іменно учитує се Венелін Гуцул прийняв на себе труд формувати не лише граматику цього нового болгарського язика, а й ідеологію древності народа і о тому, що болгарський народ є, що він отлічний від сербів і від других народів. Уви, дуже забивають болгари цей момент. І так граматика нового болгарського язика була написана Венеліном Гуцулом, нашим русином, бо русини, як тоді, так нині, це некі поліглоти у Європі, котрі знають усі язики, бо славяно-руський, русинський язик – це язик, нека есперанто древнього слав'янства. Напомнимо унікальне вираження літописця Нестора. А язик слав'ян є язик руський, то є слав'яно-руський, русинський. Крайній націоналізм у часті болгар роди у них сей странний комплекс неповноцінності. Це мож зайсе май подробно. Цей термін, повторюся, придумав у своїй статті наш активіст русин Петро Медвідь у Словакії. Він дуже активний, в нього прекрасні передачі, прекрасні статті, веде радіо. Так от, чому він клонить, к чому він нас подводить? Крайній націоналізм у часті болгар породив комплекс неповноцінності, коли вони взирають на сусідній народ македонців, котрі, на відміну від болгар, котрі втратили старий язик, обладають історичною пам'яттю і тим древнім язиком, який втратили болгари. Та от іменно це і, возможно, і родило у тих болгарів комплекс такої неповноцінності із-за заігрування і скучку націоналістів. Болгарські націоналісти, видя, що їх сусіди, македонці, сохранили більшу частину древньослав'янського язика, історичну пам'ять, то і заявили, що вони, македонці, суть не віддільний народ, але відка болгарського або просто субектос, або просто болгари. А їх же македонський язик, хоч отлічний від болгарського, всього лиш ветка болгарського народа у розумінні древнього язика, котрий самі болгари, як їм казав, уже давно втратили. А вамся ніч не видить паралельної із русинами. Коли і за нас русинів нині псевдовчені, повторюється слово псевдовчені, бо настоящі вчені ніколи не утверждали, що русинів не є, або русинського язика не є. Псевдовчені утверждають, що і русинов у Закарпаттю не є. От у Сербії є, у Словакії є, в Польщі є, в Чехії є, в Україні не є.
Македонці і їхня територія, хоч і входили деякий час у древності в состав Болгарії, а Охрид, яким я вже говорив, одно время був навіть столицею Болгарії у 990 році, то вони, македонці, сформувалися як народ і ще раніше, болгар, як віддільний народ з севера греческої Македонії, куди переселилися наші предки славяно-руси в самому віці при імператорі Іраклії. Імператор Іраклій – удивительний імператор, можна за нього спомнити, що до нього був державний язик в імперії латинський, а після нього став греческий. Так от він, Іраклій, прикликав наших предків у качестві пограничного народу. Но ведь и жители части Карпатской Руси были одно время подданным Болгарского царства. Хто знає жителів Закарпаття такі історичні дані? Недавно в Михайловцях були навіть обнаружені розкопки, де знайшли могилу одного з болгарських царів. Но при цьому русини карпатські, як і македонці, чудесно сохранили свій древній язик, віддільний від болгарського. І тим самим нині чітко говоримо, ми не болгари, хоча були ми поддані Болгарського царства. І наш князь Лаборець був подданий князя Солана, некого князя болгарського або слав'янина, но так звучить у документах. От вам і відповідь. Яка різниця? Болгари мають свою історію, македонці свою. Ну так се стало, що македонці стали признану державу у складі Югославії тільки в 1945 році як Національна Республіка Македонія своїм язиком, культурою і етнічними границями. Ну от возник конфлікт між Болгарією і Македонією, і ми, русини, як ніхто найбільше знаємо причини конфлікту і хто із них найбільше прав.